Вітання, дорогі друзі, група Б і матч між Сіті та Бакар. Як бачимо, Сіті сьогодні в помаранчевих манішках зіграють, ну а Бакарді в біло-синьому, так трохи в різнобій. Без замін сьогодні Бакарді. Не завжди йому вдається хорошо зібратися, будемо так говорити. Ну, вот Сити сегодня, я бы так сказал, окрепли. Слуцкий. Рыбачук. Притримує Микола м'яч. Відпасовано Михайло. Не зовсім вдало. І от тут доводиться підчищати. Спокійно супроводжує Рибачук м'яч. За межі поля. Соколов одразу ж вкинув. Рибачук. Михайло тут не впорався із м'ячем і це аут. Навіс від Козиря. Николай Рибачук зіграв в центр, а тут якраз в ходу. Ігроки Бакарді, Мілентьєв. Притримав м'яч і одразу закидає вперед. Ну тут доводиться Соколову все ж підстрибнути. Зіграли письменний, одразу ж пробиває. Михайло Рибачук. Николай. Слуцкий. Непогано. Михайло Рибачук сам на сам виходить, але переграти Кирієнко тут не вдалося. Кутовий для Сіті. Рибачук на Рибачука, і тут Микола одразу ж пробиває. Не дуже вдало, відверто кажучи. Русанов розганяється, удар, і це гол. 1-0. Бакарді виходить вперед, а відзначається Кирило Русанов. Ми дуже просто ніжі були. Русанов перебіжав за стрілку. Русанов. Кирил. На первой... Нет, все же на второй минуте мы это запишем. Ну і тут Сіті вже доведеться відіграватися. Навряд чи вони розраховували саме на такий початок матчу. Кирієнко спокійно забирає, одразу вкидає на письменного. Ну а Максим вже змушений повернути Вадима. А це вже другий пас. На голкіпера вільний удар. Цікаво, що зараз придумає Сіті. Ну, досить прямолінійно, але підмітили те, що до свистка вибігала стінка. Да. Этот матч на самом деле не решает особых важных позиций за тройку, будем так говорить, лидеров в группе А и группе Б. Но принципиальная борьба всегда имеет свой интерес. Ну, цей удар не дуже, теж не дуже ефективний. А от, тим не менш, для Сіті мають намір, схоже, вони відігратися. Просто вищий воріт. Все, ближче зі своїми. Заброс на Козиря, зривається м'яч з ноги. З руки, верніше, мабуть. Да, с руки. Балабуха. Николай Рыбачук. Касание. Опасно. Слуцкий попытался сбросить передачу на Балабуху. Удается ему удержать мяч в ногах. И скрытая передача проходит. Михаил Рыбачук. Борется он за звание лучшего бомбардира. Мілентьєв классного бикрав капитана Сити. Непогана скидка, але не настільки добре, як хотілося б Козирю. Русанов. Притримує м'яч. Через центр Козир. Зараз ушов.
Михайло Рибачук притримує м'яч, відпасовує кудись туди вперед, але пас не пройшов. Тим не менш, м'яч залишається у Сіті. Якось поки що трошки кволо виглядають атаки Сіті, але, можливо, їм вдасться налагодити свій наступ. Слуцький не зміг пробитися. М'яч все ж у Сіті. Рибачук далеко вперед, але не дуже точно. З м'ячом вратарь команди Бакарді. Милентьев. Ну, опережение, хорошо. Сыграл. На 5, ребят, на 5. Николай Рыбачук, но вот полностью отобрать мяч у него не получилось. Соколов, далеко вперед. І що, це могло би спрацювати насправді? Але своєї якоїсь манері грає Рыбачук. Я скажу, що вона працює. Вона працює. Забив, якщо мені пам'ять не зміняє, 18 м'ячей. Михаил в гонке бомбардиров. А вот козырь Дмитрий, по-моему, 15. Хорошо финтит в центре. Пока что единственный автор забитого мяча в сегодняшней встрече. Снова Русана с мячем. Шукає продовження можливе для атаки. Мілєнтєв вперше на підборі. Класна скидка, удар. Соколову вдається зблокувати. Да, Рыбачук 18, а у Козыря 16, Дмитрия. Два мяча разделяют этих футболистов, и сегодня они лицом к лицу, будем так говорить, вместе. А Жученко, Жученко забил тоже 18. Милентьев. Рыбачук, Микола, одразу подовжує далі на Слуцького. Богдан притримав мяч. В ходу, туда-сюда, но вот как раз козырь Дмитрий-то и останавливает. Рефері каже, все ж відворіт, хоча б були апеляції на кутовий. Слуцький. Удар, і це гол. Відзначається Микола Татаржинський. Татаржинський. Ну и сейчас становится 1-1. Милентьев ложные замахи. Это как раз вот максимально любит делать так, такие ложные финты. Игрок команды Бакарди. Выше, твой! Выше, твой! Отя! Миша! Смены. Перехват, Слуцкий. Три вокруг. Мишай! Рыбачук. Небезпечно, але вдається тут Русанову підчистити. Одразу ж далеко вперед. Контроль сейчас как раз за Сити. Дальний удар неплохой по силе от Николая Рыбачука. Ближе, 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 ближе. Тебе, понял? Миша, стой! Ну, я могу сказать, что вот в игре сегодня, сейчас вот здесь некий такой сумбур присутствует от одной и другой команды, так как постоянно в группе Б у многих команд были нестабильные составы, и это все очень сказывалось как раз на, будем так говорить, результате команд и результате команд конкретно по соотношению в таблицах. Но вот сейчас Слуцкий Богдан, неплохой удар
И это гол на исполнении. Совершенно согласен со словами вратаря команды Сити. Красиво. Легко, как ручка положил. Так, дуже технічно, насправді, пробив Богдан в цьому епізоді. Майже по-більярдному, якщо так можна висловитися. Соколов спокійно забирає цей м'яч. Одразу ж на Рибачука. Микола продовжує далі на Слуцького. Богдан розганяється. Дивіться, бакувати. Николай Рыбачук на Слуцкого, Слуцкий налево, Милентьев, отдать ли передачу, Козырь на Милентьева отдает, совсем немножко не хватает, чтобы достать. Он не встигает на передачу. Разыграли Рыбачук, притримал мяч, одразу посылал далі на Слуцкого. Кириенко спокійно забрав, вкидає на Русанова. Слуцький, Мілентів, перепрошую. Много борьбы, не дают свободно поиграть. Торжинский как раз боролся с автором гола. Дається пробитися. Зіграли. Николай Рибачук. Русанов. І одразу вже пробиває Кирило. Ну чому ні? Таке враження, що не все в цій ситуації контролював Соколов. Слуцкий, Рибачук, Николай Слуцкий. Удар. Непоганий насправді шанс для Татаржинського відзначитися, але не все сталося так, як і гадалося. Слуцкий. Знову Николай Рибачук. Михайло. Зачем низ? Зачем верх? Отдай низ, а мы сможем. Ближе давай. Твой водящий, Коля. Вратаря перекрой, вратаря перекрой. Татаржинский. Уходит он от письменного, а вот как раз Кирилл вовремя вступает в отбор, разгоняет атаку, играет на Козыря. Козырю можно бить сейчас. И забивает. Забивает Дмитрий Козырь. Еще один мяч в копилку бомбардира. 17 мячей. А счет таким образом становится 2-1. И минимальное преимущество на стороне Сити. Как можно игрока пропустить? Выходи на 2 метра. Незадоволений Соколов. Ну і, чесно кажучи, у цьому пропущеному його вина найменше, як на мене. Ну, вона теж є, тому що угол великоват був. Все ж підстраховувати, старатися потрібно і викладатися на максимум. На своєму, сюди. Водящий, Боля, водящий, Міша, вийшов білий. Вийшов білий. Бій. Ми розіграли, Козир притримує м'яч, відпасував назад на Русанова. Діагональна передача, ну але письменний туди не встигає. М'яч у Сіті. Розіграли. Татаржинський в центрі поля з м'ячем. Не зовсім вдало продовжує. Рибачук. Непогане перехоплення. Продовжує одразу ж далі. Слуцький як легко проходить. Грає на Татаржинського, який лівою ногою не помотає по м'ячу. Хоча шанс був відмінний. Кюрієнко далеко вперед, але не дуже прицільно. А тут як Рибачук помиляється. І мені кажется, волнение лежало на плечах, будемо так говорити. Козыря. Та подавай. О, нашу ударили по ноге. Привет. Он же не сыграл в мяч. Ближе, Коля, там, Бодя. Тут у него не сыграл.
відворіт. Кирієнко далеко вперед, в напрямку Козиря, але до нього м'яч не доходить, тим не менш. Бокарді вдається зберегти контроль. Русанов притримує м'яч, одразу ж пробиває. Ну, ух, небезпечно насправді. Острий удар з лівої ноги у Русанова Кирила. Хоч і до воріт було досить далеко. Мілінтєв. Хороший зброс. Очень хороший по задуму. Рибачок Николай, Слуцкий. Как-то вот не доигрывают все эти эпизоды до самого конца. И что одна, и что другая команда. Вот сейчас, мне казалось, можно побороться, чтобы мяч не вышел. Выключились уже из борьбы. Рибачук. Непоганий прострел, але трошки не встигає Рибачук на цю передачу. Алло. Где замена? Я старый здесь. Там. На ту сторону. Русанов, грязь, передача. Возвращает ему козырь, но тут вовремя вратарь вступает в игру. Мелентьев. Вар. Повз ворота. Ліско. Ох, невдала передача. Це гол. Класне перехоплення від Русанова. І Кирило оформлює на себе дубль. Розіграли. Микола Рибачук із м'ячем. Ну, не зовсім вдала передача, чесно кажучи. Бакарді таке враження намагається зараз зламати гру Сіті максимально. Ну і у них де в чому виходить. Мілєнтєв. Іско одразу продовжує далі на Рибачука. Михайло розганяється. Переграти так просто не вдалося тут Русанова. Удар. І це кутовий. Да, угловий. Слуцкий Богдан, як я розумію, буде його подавати. Або все ж розігрувати. Удается отстоять здесь Ясько как-то неубедительно. Финтом бил, будем говорить, и этого недостаточно, чтобы поразить ворота. Рыбачук. Николай. С поля. Та заступ был відвертий, навіть звідси было добре видно це. Усанов притримав одразу ж лінійну передачу, але Микола все прочитав. Слуцкий финтит, это лишнее в этом эпизоде. Однозначно. Классная передача, але якийсь непереконливый удар. А ведь только что был шанс, да, чтобы забить и стать, я бы так сказал, прибавить гонки бомбардиров, интриги. Розіграли. Скидка на Скот і одразу ж назад. Миколу Рибачука. Слуцький. Ну це вже, мабуть, було зайве і передачі не такої чекав. Капітан Сіті. Грати. Блін! Давай. Просто злітає м'яч з ноги. Ну і цим користається Бакарді. Ну, чесно кажучи, у Кирила непогана статистика. По кількості ударів порівняно із кількістю забитих. Іско, все ж виборов, той м'яч продовжує одразу ж далі, Рибачук. А от перехитрувати Кирієнко не вдається. Це садись по ігрокам.
Слуцкий, касание. И Рыбачук Михаил. Ну, свалил здесь козырь. Два бомбардира встретились в этом эпизоде. Не зовсім бомбардирському. І жовту картку ще отримає Дмитро Козир, капітан Бакарді, за таке порушення. Козир жовте! Рисуйте, осталось мало. Потужний постріл, але його блокує стінка. Слуцький притримав м'яч, одразу продовжує далі на Миколу Рибачука. Якось так не переконував цього разу. І звучить свисток про завершення першого тайму. 3-2. Виграє поки що команда Бакарді.